Я знаю, що тато мене любить. Я за ним дуже скучаю сильно. І вчора я почула, що тато сьогодні вийде, то я так гарно радувалась. Аж розплакалася, так? Так. Мені дуже, тато, я чекала. Семирічна Саша загорнута у прапор України. Вже кілька годин поруч з мамою чекає свого тата Андрія Захтея. Він ось-ось перетне кордон, і вони зустрінуться вперше після майже 7 років розлуки. Що, пізнаєш свою дочку? Після 4 днів в дорозі, подолавши 3000 кілометрів, Андрій Захтей вдома. Тяжко, дорога тяжка, бо далеко, 3008 кілометрів. Виїхав в неділю зранку, приїхали на ночліг. Ну, опять же, мене по готелях не возили, самі розумієте, хто я для них. І привезли в Воронежську область, ну, в таку ж тюрму. Переспав в одній тюрмі, ранком сів, поїхав в другу тюрму, в Брянську область. З Брянської області сіли ранком, ну і от до сих пір в дорозі. Останні 4 місяці Захтей провів у центрі для іноземців в Ростовській області. Туди його помістили відразу після завершення терміну ув'язнення. Я не хочу згадувати нічого, тому що пройшло 7 років. От, подивіться, їй було півроку. Я єлі стримую сльози. Дякувати Богу, що підключилися люди. От, в першу чергу дякую дружині своїй. Якби не вона, того би не сталося. Вона сиділа на телефоні, там постійно визванювала. Ну, звичайно, що емоції, переживання. Сьогодні, вчора ми дуже важкий день пережили, важку ніч. Сьогодні просто ми чекали його звідси. Він звідси трохи неочікувано, але звичайно, що зараз емоції переповняють. Нас всіх, вон дочка, це самий доказ. Говорити про справу, за якою його засудили окупанти, Андрій не хоче, але пригадує, як вперше побачив себе в російських новинах, сидячи у московській в'язниці Лефортова. Кажу сукамернику, кажу, я звізда. Ну що вигадали, я вам говорю просто по-простому, як воно проїсходить. От папір читай і все, коротко, ясно. Не прочитав у білі. ФСБ Росії затримала Андрія Захтея у серпні 2016-го в Криму. За версією окупантів, Захтей, що тоді займався приватним бізнесом, мав зустріти диверсійну групу та забезпечити її пересування півостровом. Андрій тоді у всьому зізнався, однак пізніше від своїх свідчень відмовився. Чоловіка засудили до 6,5 років ув'язнення. Їх він відсидів повністю. Чесно, не буду вам ні придумувати, ні розказувати, тому що я знаходився 2,5 метри під землею в ЄПКТ, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ну, як для мене, я не відчув нічого, я просто знав. Тому що було радіо і були ті сотрудники, які мені про то розказували. А як, що вони розказували? Вони з радістю говорили про початок? Ну, я би не сказав, що там хтось з радістю тішиться, коли він живе біля Джанкоя і розуміє, що йому радуватись нема про що, що до нього щось може прилетіти, і радість закінчилась так само, як наших громадян, які потерпають від того. Саме перший, який в мене план, я вам скажу, я 7 років у ванні не лежав. Ну так, хоч то так, може, то так, в інтерв'ю так не дають, я по-простому. Я мріяв тільки, як освободитись і проїхати на територію України, то була єдина мрія, і от, побачити. Не в телефон, а вживу. Тому що я не знаю, як вам описати. Розумієте, у мене сьогодні знайомство з донькою, а ви мене питаєте, чим я буду займатися. Я поняття не маю, чим я буду займатися.